У Парижі почали демонтаж великого колеса на площі Конкорд поблизу Ейфелевої вежі. Рішення прибрати атракціон мерія французької столиці ухвалила торік в листопаді. На їхню думку, він псує історичний вигляд центру. Атракціон пропрацював 17 років. Нині ж 70-метрове колесо будівельники розбирають на частини і вантажать на причепи, щоб передати на зберігання. Демонтаж планують завершити до четверга.